Грибники порушують заборону на відвідування лісів на Кіровоградщині. У центрі Кропивницького з'явилось нове укриття, а у Світловодську показали, як готуються до опалювального сезону. Далі в етері телеканалу «Вітер» для вас головні новини тижня. В студії працює Анна Гончаренко. Вітаю! Безоплатні ліки проти коронавірусу видають пацієнтам на Кіровоградщині. Після лабораторного підтвердження COVID-19 сімейний лікар виписує препарат «Молнупіравір» американського виробництва. Отримати його можуть пацієнти з легким перебігом хвороби, які лікуються вдома під наглядом лікаря. Загалом на область виділили 50 тисяч курсів пігулок. Важливо, що приймається одразу після встановлення діагнозу, враховуючи, що зараз ми маємо циркуляцію COVID-19 саме штаму омікрон, який досить широко інфікує населення і, відповідно, перебіг протікає в досить легкому стані. Саме ліки, які застосовуються одразу не в умовах стаціонару, а під час лікування вдома, забезпечують швидке одужання наших пацієнтів. 50 гривень і більше за десяток. Цього тижня в магазинах та на ринках міста ціни на курячі яйця зросли в 1,5-2 рази. Не на камеру в торговельних мережах припускають, що на вартість вплинула війна. Скільки коштують яйця в різних торгових точках та як на подорожчання реагують кропивничани – дивіться у сюжеті. На ринках Кропивницького за домашні яйця просять 60-70 гривень. Продавці кажуть, порівняно з минулим роком зерно здорожчало на третину. Це і вплинуло на вартість продукції. Іван Іванович тримає курей у селі Клинці Кропивницького району. Каже, обходяться на сушки дорого. І скільки вони з'їдають зерна за місяць? За місяць, не знаю, кожен день. Я ж не тільки зерно. Не тільки зерно, я макуху даю і мішаю. Камінь білий, на траві ходять, вони ж пасуться. Де черв'ячок, де камашка яка. Продавець зізнається, з кожним роком охочих тримати господарство стає все менше. Тож дефіцит продукції теж відображається на ціні. Все дорожає, скажімо. Мені не хочуть, а старі помирали. Мені там, коли мені домов 20 брошених, і ніхто не хотів. Молодіж вся поїжджала. На війну позабирали. Чоловік каже, що попри високу ціну, має чергу з охочих придбати домашні яйця. Знаєте, скільки заказів? Мені на сьогодні вже заказано 12-14 кожен день яйця. Мені 30 почти курей вдома. А як вам така ціна? Добре. Берете за таку ціну? Не беру яйця, тому що мені дорого. У мене пенсія 200. У одному з супермаркетів за яйця правлять від 50 гривень 90 копійок до майже 63 гривень. Причини подорожчання у магазині не коментують. Кажуть, точка продажу на ціноутворення не впливає. Покупці ж через зростання вартості урізають кількість продукту у своєму раціоні. Я купляла для того, у мене цибулька там росла, і я купляю яйце. Варене і такий салат собі ділаю. А щоб глянула, куди там салат. Не на камеру представники крупних торгівельних мереж пояснюють, що високу вартість продукції фактично спричинила війна. Навесні виробники вирізали курей через можливі воєнні дії у своїх регіонах і продали тушками. Тож, поки забезпечити довоєнний рівень продукції на ринку вони не можуть. Олексій Меркулов, телевізійні новини CBN. Програма житлових субсидій під час війни діятиме на Кіровоградщині без змін. Перерахунок розміру виплат для населення триває з 1 жовтня в автоматичному режимі і не потребує додаткових звернень від отримувачів. Громадяни, які ж лише бажають оформити пільгу на комунальні послуги, мають звернутися до місцевого центру надання адміністративних послуг. Так само у ЦНАПі оформити субсидії можуть і переселенці. Житлову субсидію внутрішні переміщені особи можуть у нас оформити за місцем фактичного проживання. Єдиною умовою є неотримання житлової субсидії за попереднім місцем реєстрації. Тому що за попереднім місцем реєстрації також буде їм призначена житлова субсидія, і вони її будуть отримувати. Зіпсований ремонт та слимаки на стінах замість тепла. Такі наслідки отримали жителі будинків у Світловодську через перебої з опаленням, які виникають в місті останні кілька років. Міська влада запевняє, цього сезону в помешканнях буде тепло, а опалення дадуть вчасно. Як готуються до холодної пори світловодчани, з'ясовували журналісти телеканалу «Вітер».
Останні 3 роки опалювальний сезон в помешканнях жителів Світловодська проходить з перебоями. Все через постійні пориви. Як пережила минулу зиму, згадує Ганна Васильівна. Якщо 3 дні топлять, неділю немає опалення. Якщо 2 дні топлять, через 2-3 дні включать, опять недільку десь побуде опалення, немає. А то 11-14 градусів у мене перший етаж, більше не було тепла. Від холоду потерпали і тварини у помешканнях. Тварини теж мерзнуть і сплять з нами під одіялами. Під 2-3 одіялами і котик у мене спить, і собачка спить. Під одіялами всі сплять, тому що дуже сильно холодно, дуже. Ганна Васильівна показала і наслідки тогорічних холодів. Через вологість в помешканні жінки завелись слимаки. Це в мене подлітали обої конкретно, це цю зиму геть пооблітали. І воно ж усе висить. Подивіться, як вона вся здута в мене обоє. За словами жінки, міська влада та приватне підприємство «Борисфен», у власності яких знаходяться котельні, на скарги жителів не реагували. Водночас за опалення щомісяця нараховували користувачам близько 2000 гривень. Вугли всі чорні в квартирах від холоду. І ходили одіті. Всю зиму 10 світерів, курточка в хаті, сапоги, валянки в хаті носили. Було таке, що навіть спали в шапках. У міській раді ж запевняють, цього року жителі Світловодська мерзнути не будуть, адже комунальники готові розпочати опалювальний сезон. На це витратили більше 1 мільйон гривень. Цей міжопалювальний період ми підійшли дуже серйозно, тому що виділили відповідно кошти з міського бюджету для впорядкування роботи, для підготовки системи опалення і відповідно зробили ремонтні роботи на мережах. Містяни ж по-своєму готуються до зими. Якщо в помешканнях знову буде холодно, люди готові вдаватися до кардинальних дій. Будемо посеред квартир костри палити. Коли почнеться опалювальний сезон в Світловодську, залежить від погодних умов. Тепло мають подати в помешканнях через 3 дні після того, як середньодобова температура повітря опуститься нижче 8 градусів тепла. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Сучасне укриття, що захищає від уламків ракет та вибухів, почало працювати у центрі Кропивницького. Аби захистити людей у разі ракетної загрози, в ОВА вирішили звести захисну споруду біля зупинки громадського транспорту по вулиці Шевченка. Споруду збудували з 10 секційних бетонних монолітних плит шириною в метр. Тут є лавки для сидіння, енергоощадне освітлення, різноповерхова вентиляційна система та ведеться відеоспостереження. Одночасно в укритті може перебувати 25 людей. Найпростіше укриття збудувалося по проєкту швидко спорудження захисної споруди, відповідно, яка збудована протягом місяця за кошти інвесторів, наголошую. Дана споруда обладнана місцем для сидіння, вентиляції і освітлення. І маються 2 виходи. Тобто є можливість пасажирів, які їдуть в місці по справам, при отриманні сигналу повітряна тривога, спуститися в дане укриття і тут знаходитися до відбою. Осінній грибний сезон цьогоріч поза законом через заборону відвідувати ліси. Попри це, проїжджаючи вздовж лісосмуг Кіровоградщини, щодня можна помітити сотні людей, які виходять на тихе полювання. Чому, попри заборону і ризик отруїтись, люди продовжують ходити в ліс, дізнавалась наша Марія Матюнькіна. Протягом військового стану на території Кіровоградщини діє заборона на відвідування лісів. Втім, проїжджаючи повз лісосмуги, можна побачити сотні грибників, які збирають післядощовий врожай і продають його на узбіччі. Просто їхав автобусом, попросив його, кажу, отут почищу, і щоб додому не нести. Те саме. І тут воздух, я дихаю воздухом взагалі. Ну а гриби де збирали? Я купив гриби. Отам, в Білєсовці на базарі. Більшість грибників спілкуватися на камеру не хочуть. Чи не боїтеся ви? За дотриманням розпорядження про заборону відвідувати ліси стежать фахівці управління лісового та мисливського господарства. Тут підрахували, провели вже понад 2000 обстежень. До адмінвідповідальності ми їх не притягуємо, але все-таки проводимо з ними велику роз'яснювальну роботу, що діє заборона, і вони не мають на сьогодні законних підстав відвідувати лісові насадження.
Завдяки забороні відвідувати ліси, кількість отруєнь грибами цьогоріч зменшилась з 9 до 3, в тому числі через заборону відвідування лісу, розповіла головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. У нас в області в цьому році зареєстровано 3 випадки підтверджені отруєння грибами. Одна з них – дитина 12 років, це Петрівська територіальна громада, плюс 2 мешканці з міста Кропивницького. Попри позитивну динаміку щодо кількості отруєнь грибами, людей у лісосмугах все одно чимало. Тож лісівники області будуть і далі проводити рейди. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. У Кропивницькому стартує прийняття заявок на отримання ноутбуків для випускників 11 класів з Маріуполя, які проживають у громадах Кіровоградщини. Щоб залишити заявку, необхідно прийти особисто до центру «Я Маріуполь», що знаходиться у приміщенні Кропивницького прозорого офісу. З собою охочі отримати техніку мають принести пакет документів, перелік яких можна знайти на фейсбук-сторінці «Я Маріуполь». Футбольні фанати з «Ультрас Олександрія» та представники громадського формування «Капеланський патруль» виконали замовлення військового медика на передовій. Хлопці знайшли та доставили у прифронтову зону автомобіль швидкої допомоги. Також передали медикаменти, одяг та смаколики для дітей на деокупованих територіях Півдня. Як зустріли авто на фронті – в ексклюзивному матеріалі від Євгенії Ніколаєвої. Карету швидкої допомоги на базі «Фіату» готують до відправки на передову. Автомобіль в Олександрійських «Ультрас» попросив військовий медик у серпні, коли хлопці привезли попередню автівку у Баштанку. І коли ми привезли, ми познайомилися з ним дуже цікавим військовим медиком, позивний у нього православний. І він почав просити у нас там, ну, по медицині, мені треба те. Я йому кажу, напиши список, тому що я це все не запам'ятаю, бо дуже багато інформації. Він написав нам лист і внизу в листі написав, і привезіть мені швидку допомогу, автомобіль швидкої допомоги. Він їздить на своїй автомобілі «Нива», вивозить поранених, там їх бинтує, везе в госпіталь, супроводжує повністю цих бійців. Ультраси звернулися до партнерів з формування «Капеланський патруль». До вирішення питання підключилися і друзі з-за кордону. Одні з наших західних партнерів, до яких ми відправили запит на отримання швидкої, вирішили надати нам в тимчасове користування швидку допомогу, для того, щоб вона працювала там, де вона потрібна. Разом з представниками «Ультрас Олександрія» ми цю швидку привезли, обслужили її. Хочеться подякувати всім, хто долучився до цієї справи. Будемо ще працювати. Не будьте осторонь, допомагайте ЗСУ. Аби не гнати машину порожньою, вирішили завантажити її медикаментами, продуктами харчування, одягом та смаколиками для дітей на деокупованих територіях Півдня. Для цього оголосили збір. Я виставила сторіс, просто попросила про допомогу. Мені почали писати в особисті, почали люди скидати гроші, незважаючи на те, що ми не оголошували грошовий збір на солодощі. Багато хто за кордоном, наші українці, які зараз там знаходяться. Мені скинули 6150 гривень, люди небайдужі, на солодощі. Реакція олександрійців перевершила очікування. Просили людей, щоб привезли пару пар носочків для дітей. 31 пару. Наші люди дивовижні просто. Вже наступного ранку завантажена під зав'язку швидка дісталася місця призначення у прифронтовій зоні. Волонтерів зустрічає військовий медик православний. Ми, звісно, не святі Миколаї. Спасибо. Якісь бажання теж можемо виконувати. Олександріївські волонтери дуже класні. Передаємо вам до гарантування від Капеланського патруля та від «Ультрас Олександрія». Користуйтеся. Дякую. Виконуйте завдання. Дякую. Слава Україні. Героям слава. Автівка перевершила сподівання медика, адже обладнана всім необхідним для надання екстреної допомоги бійцям та їх доставки до шпиталю. І вже готова рятувати життя. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН. Такими були події цього тижня. Більше новин знайдете на нашому сайті, YouTube та телеграм-каналах. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі в етері!